Тобто, що відбулось відчуття у людей в країні, що лікарні будуть закриватися, лікарі залишаться без заробітної плати. Ну, все це, ну, ви розумієте, що це не є правдою. Реформа повинна бути направлена навпаки, на те, щоб збільшити заробітну плату лікарям. І головні речі, чи це щоб було поліпшення умов для лікарів та для пацієнтів. Ви бачите зараз Бориспільську лікарню, але у нас дуже багато лікарень по всій Україні. Ми знайшли кошти, яких не було в міністерстві, окремі кошти від грошей НАК «Нафтогазу». І 220, ми так сказали, що 220 опорних лікарень буде відремонтовано цього року. Це тільки початок. І люди це обов'язково побачать і відчують. Давайте про опорні лікарні, пані Скалецька. Скажіть людям, що це таке опорна Що з лікарня? іншим буде? Що з іншими лікарнями буде? Скажіть людям, що вони не будуть закриватися, щоб ніхто не. Я хотіла б наголосити на тому, що всі лікарні, всі кошти, котрі будуть йти на сьогодні, на надання медичної допомоги, будуть йти всі лікарні, котрі мають контракт Національної служби здоров'я з 1 квітня. Це означає, який би в неї не був статус: обласна, районна, опорна чи будь-що інше, якщо в неї є контракт, а це означає, якщо в неї йдуть пацієнти, там будуть приходити гроші. І це тільки за таким принципом: контракт, гроші, будуть розподілятися кошти державного бюджету. Це йде мова про 72 мільярди, які ми віддали на Національну службу здоров'я проплачувати медичну допомогу. Тому опорна лікарня була вибрана лише для початку побудови майстер-плану в кожній області, як їде швидка. Ми до цієї опорної лікарні, це на 2 роки, ми мусили з чогось почати, щоб вибудувати маршрут забезпечення для доставки в екстреній допомозі в лікарні, де є максимальна кількість профілів різних фахівців, щоб максимально швидко в одній лікарні сконцентровані всі фахівці дати допомогу і врятувати життя. Кожна область має госпітальну раду, котра може переглянути свою маршрут направлення по екстреній і дати свої пропозиції, які опорні лікарні мають бути. Ми повинні робити цю реформу. Можна, Дякую. можна, так, вибачте, будь ласка. Я з приводу ваших запитань, з приводу заробітних плат, стану лікарень, що в цілому відбувається з цією реформою. Я знаю про цю реформу, я думаю, так само, як і ви. Тому що міністр, вона фахівна людина, це дуже глибоко, дуже професійно і іноді дуже заплутана для нас, для звичайних людей, що відбувається в цій реформі. Я вам скажу відверто, ми домовились, що під президентом України ми зараз зробимо колегію від видатних з видатними лікарями всієї країни, починаючи не тільки з головних лікарів, це і фельдшери, всі фахівці. Ми поставили таку задачу. Задача була поставлена вчора. На цьому тижні ми зберемо цю колегію. Я хочу, щоб вони нам дали всі висновки з приводу тієї частини реформи, яка була, частини, яка буде майбутньою. Щоб у нас, і у лікарів, і у людей звичайних, щоб у нас не було в майбутньому ніяких сюрпризів. Тобто цей склад буде оголошено, це ніякі не конкурси, ніхто не буде чекати 2 місяці, як це відбувається, чи відбувалось раніше. Це будуть дуже відомі лікарі, які просто хочуть побачити всю цю реформу, дати їй аналіз і сказати, туди всі ми йдемо країною чи не туди. І що треба зробити, щоб у нас була нормальна заробітна плата, щоб у нас була нормальна медицина і, ще раз хочу сказати, нормальні умови. Найближчим часом отримуємо цю групу фахівців, проаналізуємо і вже після аналізу вийдемо до суспільства і скажемо, що в цілому відбувається. Я дуже хочу, щоб цей аналіз був до 1 березня, тому що з квітня починається запуск другої частини. Ще раз наголошую, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів для людей і для лікарів. А може питання президент? Вибачте. Борисполі ремонт больниці стоїть дорожче, ніж построїти нову. Ви знаєте, по якій причині? Дивіться, я не будівельник. Я знаю тільки одне. Я сюди приїхав, я багато таких питань чув, але лікарні не було в нормальному стані.
У мене дуже проста місія. Я не хочу сперечатися, де там що дорого, що як коштує. Мені все одно, я в цьому не фахівець. Я знаю тільки одне. Ми приїхали і почала будуватися лікарня. Повинен бути результат. Я не можу відповідати за всіх будівельників нашої країни і за всі лікарні. Але я знаю, що куди ми доїжджаємо, там починає щось будуватися. На жаль, отака у нас структура в нашій країні за всі роки. Я ні про кого не говорю, ні про колишніх, ні про майбутніх. Наша задача – побудувати як можна більше нормальних лікарень і збільшити зарплату лікарям. Чиновникам, что если они не построят новую больницу, вы их всех уволите. Ну. Вы держите обещание, есть новая больница? Еще раз. Постройка новой больницы. Напевно, я вибачаюсь, може, дійсно, спочатку не було мене чути нормально. У липні ми домовились, що буде здана ця лікарня за рік. У липні. Тобто ми кажемо у липні. Зараз перша частина буде в березні, друга частина у червні, третя частина у липні і залишиться родільне відділення, яке буде побудовано до кінця року. Да, я буду. Ну, я приїхав контролювати. Де зможу, там буду, чесно. Різниця, мені здається, що це питання навіть не до мене. Я бачу різницю, але я тут не буваю щодня. Мені здається, люди, які сюди приходять, бачать, що змінюються умови. Почекаємо з вами червня і побачимо всі зміни вже на 90%. Зміни теж побачимо. Де? Зарплати підвищені, теж зліпня. І пенсії, і заробітну плату. Складне питання. Ну, що я вам зараз скажу? Можна, пані міністр? Буде підготовлена повністю аналіз цієї реформи, ви все це почуєте. Чому не фінансуються чорнобильці, інваліди, і чому в цьому місяці ніхто ліки не отримує? От, пані міністр, давайте почуємо. Я не можу вам відповісти, чому не фінансуються чорнобильці. Ви можете поставити мені питання, в якому місяці, наприклад, чорнобильці не отримали, за які... В якому місяці взагалі в бюджеті не включено. Ви знаєте прекрасно... Ви знаєте, що включено в бюджет? Давайте від... Олександр Миколаївич, не треба реклами про ваше прізвище, я зрозумів. Ми зараз... У мене до вас прохання. Давайте не... Давайте, я прошу вибачення. Бо я прошу вибачення, мені поставили питання. Відповісти чи не треба? Чи хай дядька просто запитує? Можна я йому відповім? Ми будемо відповідати людині чи не будемо? Я хочу відповісти. Ви сказали, що у цьому місяці не фінансували чорнобильці. Ви з Бориспільського району. От голова обласної адміністрації. Будь ласка, підійдіть сюди, будь ласка. Віддайте свій номер телефона, він розбереться з цим питанням. Пане президенте, тому питання мені. Кого ви були? Дивіться. Ви були у мене. Супрун... Почекайте. Супрун видала... Почекайте, будь ласка. Як ваше ім'я? Шуровенко Олександр Миколаївич. Замголови свою... Олександр Миколаївич, дуже приємно. Ви тільки що сказали, що ви були у голови обласної державної адміністрації і питання не вирішують. Я запитую голову. Він у вас був? Я вибачаю. Ні, не був. Не були? Так ви хоч раз прийдіть. Поставте проблему, якщо вона не вирішиться, будемо звільняти людей, які не вирішують ваші проблеми. А якщо ви не були, не кажіть, що були. Я ось у місті був. Можна відповісти на це питання? Питання включено в порядок денний. Я хочу передати папери. Передайте папери. Давайте. Уходимо. Що? Скажіть. Я до міністра. От, може, потім? Скажіть, давай ми потім. Кажіть голосніше питання. А? Кажіть питання ваше голосніше. Супрун видала реформу. Нічого на не ліки, видала. На ліки. Є, вона сказала, є перечень, значить, доступні ліки. Доступні ліки. Ви розумієте, чому рік тому ці ліки йшли, тепер сахарному діабету
це. Я задала це питання в Мінздрав, мені відповідь прийшла. Зараз, якщо це самоврядування, виділяється кошти так по місцям і там. І там розподіляються ці ліки для сахарного діабета. Так. У нас є, а нам є. Та я зрозуміла. Давайте так. Ми пропонуємо. Давайте послухаємо ліки. Мені доступні ліки. Виписали. Я їх попробувала приймати. Мені вони не підходять. У мене страшна алергія. Я знову перейшла на цей самий глюкофаж, якого мені не дають. Все. Давайте ми з профільних питань зараз залишимо міністра, і вона відповість на всі питання, які є профільні щодо медичної реформи. І голову Національної служби здоров'я. Будь ласка. Міш, і ви залишитесь, будь ласка. Так, да, дякую. Володимир Олександрович, зараз. Послухайте мене, будь ласка. Я розбійник, я не про себе зараз кажу, але позитивно від мене чую. Коли розслідуються ті зловживання, крадіжки попередньої райадміністрації, я розумію, що вам тоді на мене наговорили, бо я такий-сякий поганий, але от розбійник прийшов просити вас, губернатора просив. Будь ласка, давайте мільйони, сотні, які вкрали попередня райадміністрація, які ми могли побудувати корпус. Нарешті розберемо. Повірте, я готовий надати факти. Мільйони крадіжок. Можна ми, я хочу вибачитись, да. Можна ми спочатку добудуємо, да, а потім будемо розбиратися. Ні, у нас нема. Я хочу ще раз вам сказати. Ви знаєте, ви вже відома тут людина завдяки мені, так? Да. Да, але ви знаєте, у нас така історія. Ми, напевне, тому і не були до цього в політиці. Чому? Тому що часу на балачки немає. Ми щось робимо. А розбиратись там до правоохоронних органів. Так я ж не правоохоронний орган. Добре. Голова громадської організації «Акула права». З приводу... Як ви називаєтесь? «Акула права»? Так, громадська... Прекрасна назва. Значить, з приводу недоступності медичної системи для громадян цього міста і району. Ось, що стосується, ось жіночка, я чула, ліки у нас робить діабет. Мені особисто довелося у судовому порядку добиватися без оплати рецептів на препарати інсуліну. Зараз мені дають без проблем. Якщо комусь потрібна допомога медичних питань, будь ласка, ну, це трішечки реклами було. Юлія Анатольовна, можна я піду, будь ласка? Будемо можна дякувати, я буду? Друзі, можна ми я піду? Міністра, да. Все, пока. Я ж не міністр охорони здоров'я. Да. Будь ласка. Я, пока. Дякуємо вам.